Маємо неробочу колісо і зараз ми будемо робити її реставрацію. Починаємо з того, що ми включаємо задню передачу і вона не тримається, вона вискакує. З цієї причини, що скоба задньої передачі поломана, а саме відломаний язичок. Скобу ми замінимо. Далі у нас не включається перша передача, друга, якби вони включаються, але з першого разу ви не можете її включити. Це з тієї причини, що у вас розбита втулка коліси. Ось ви дивитесь, що вона аж ти грає. Це ми будемо замінювати. Почнемо з того, що ми це все розберемо. Починаємо розборку коліси. Починаємо з того, що ми знімаємо верхню ручку. Крутимо її вліво, вправо і тягнемо її вверх. Вона у нас злазить. Тут під нею стоїть пружинка. І все, далі починаємо розборку. Деякі майстри свої справи її починають різати пополам. Потім її склеюють, перемотують ізолентою або купляють якісь китайські. Є ще кращі професіонали, які втулку самої коліси роблять з двох частин. Ну ви самі розумієте, яка там може бути втулка з двох частин. Витягуємо нашу скобу і електроінструментом, в даному випадку нам для зручності, розкручуємо втулку коліси. Вона кріпиться на 5 болтів. Витягуємо верхню, витягуємо стару втулку, знімаємо її, перебираємо кнопочки і все витираємо. Все витираємо насухо від старої смазки, пилі, якоїсь мазути, яка там могла бути. Беремо нашу нову втулочку, промастуємо її смазкою, яка йде в комплекті. Промашуємо втулку. Також промашуємо наш шар. Смазки ми вам даємо достатньо, щоб вона у вас і не лишалася. І ви її всю використали. Коли ви все промастили, вдіваєте нову втулку коліси. Далі продовжуєте зборку. Тут під втулкою коліси стоїть резинка, в самому верху. Тобто, вона стоїть у вас ось тут повинна вона стояти. Не забувайте про те, щоб її ставити. Вдівати втулку коліси потрібно при комнатній температурі. Наприклад, коли у вас зима, ви підете в гараж, щоб робити свою машину, вона зразу у вас лопне, так як пластмаса на морозі добіє. Втулку коліси треба одягати при температурі десь плюс 25 градусів. Або принести її до хати, якщо у вас немає такої температури, взяти, опустити її в гарячу воду буквально на хвилинку і вдівати, щоб у вас не було проблем і вона у вас не лопала. Ми далі продовжуємо зборку. 5 болтиків ми закрутили. Робимо заміну нашої обломаної скоби. Далі беремо спеціалізований фен, в ньому є чітко фіксована температура. Ми ставимо 110 градусів і починаємо прогрівати нашу оригінальну скобу. Прогріваємо її з тої причини, щоб ми її не поламали. Тобто цю скобу ми міняємо, але коли ми замінюємо скобу, ми можемо поміняти оригінальну. Вже потім її потрібно дошукати для нарозборки. Через те, якщо у вас немає фена, берете її і опускаєте в гарячу воду. Ну і дивіться, що ви не взяли строїтельний фен і просто її не перегріли. Бо коли ви її пригрієте, вона у вас деформірується. Прогріваємо, легенько відхиляємо і знімаємо. Коли ви прогріли, згинаєте втулку 90 градусів, берете отверточку, легенько приподнімаєте і знімаєте. Повторюю ще раз, робіть все акуратно, щоб вам не прийшлося їхати на розборку і купляти всю колісу, бо вряд ли вам хтось окремо продасть. Значить, дивіться, тут у нас язичок пішов вниз. Точно так само ми ставимо нашу скобу, щоб ви її потім вже не розбирали і не переставляли. Ставили вниз. І припіднімаєте. Вона зашовпалась. Все, далі продовжуємо зборку.
Знімаємо колечко резинове, яке у вас в комплекті. Ставимо скобу. Ще одне колечко. І вже наша скоба зашовкується. Ставимо пружинку. Ставимо ручку. Ручку можете сидіти на клеї, як захочете. Значить, тепер дивіться. Скоба наша працює. І задня передача розкакувати не буде. І немає люфта. Ще одне кольце ставимо от сюди, от, знизу. В принципі, на цьому все. Як ви бачите, ви можете замінити все самі. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте великий пальці вверх. Силочки, де це все можна придбати, будуть під відео. Всім дякуємо за увагу.